Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Сьогодні з вами ведуча Тетяна Ярошик. А у нас в гостях поетеса Ольга Бочук завітала у гості на 12 канал. Привіт, Олю. Рада вітати вас сьогодні у студії. Доброго дня. У Луцьку вас знають як такого супермайстра, стиліста, перукаря. І вже багато років жінки, можливо, і не тільки жінки, довіряють вашим золотим ручкам свою красу. Тобто, щоб бути модними, стильними, гарними, причесаними, як то кажуть. З якого часу вас знають як поетесу? Ну, швидше за всього, це трапилось не так давно. Років, напевно, 2-3 тому я наважилась на цей крок і опублікувала перший вірш в Фейсбуці. І перші вірші не набували такого значення і обертів, але коли я опублікувала вірш «Як страшно деколи старіти», напевно, те, що саме турбує абсолютно кожну жінку і, не побоюсь сказати, кожного чоловіка, саме цей вірш набув дуже великих репостів, дуже багато почали відгукуватися друзі в Фейсбуці, і різні групи публікували в себе цей вірш, і на цьому вірші понад, в кожній групі практично понад 20 тисяч, 50 тисяч репостів, і тоді, напевно, вже все-таки до мене почали приєднуватися, вже читаючи мою поезію. Я думаю, що сьогодні ми будемо читати поезію у студії, але у вас є відеоряд, де записаний вірш, саме вашим голосом. І я думаю, що це саме проникливо і саме так відверто, тому що хто, як не автор, може передати ті почуття, які він вклав в кожне слово. Я думаю, що для глядачів 12 каналу ми зараз і запропонуємо прослухати вірш Ольги Бочук. Як страшно деколи старіти і бачити в зморшках все лице. Закрила очі, озирнулась, діти. О, Господи, я дякую за все. За всі ті ночі, що я з ними не доспала. Вони хворіли, а я серцем обіймала. Долонями вкривала їхні ночі. Так малювався шлях у кожній зморшці. Я тихо йшла. Я мамою ставала, тепло очей синам я віддавала, а страх за них у посмішці ховала. Я не старіла, я життя в дітей вкладала, любила і ніжніше притискала, якби ж могла, весь біль собі забрала б. Я знаю, що мене так налякало, набути з ними часу стає мало. Отож, слухаючи ваш вірш, ну, виникало дуже багато філософських запитань і самі собі. Я думаю, що кожен, хто його прослухав, замислився над деякими речами, які турбують і турбували завжди людство. Особливо прекрасну половину, тому що жінки, ми завжди хочемо виглядати гарно, але, як зараз модно говорити, треба вміти старіти правильно. Ось, тому все в нашій голові. А ви в своєму вірші якраз і допомогли розібратися з тими думками, які виникають у багатьох. Ви, напевно, спостерігаючи за своїми клієнтами, які приходять до вас, і робили певні якісь такі висновки для себе, можливо, якісь фрази, якісь слова, які звучали від жінок, вони і підштовхнули вас писати взагалі поезію. І от саме ця стала така, ну, значимо, стартова для вас, ваші. Так, звичайно, я взагалі, ну, я би сказала, я списую з людських душ. Я дуже навчилася чути
чути те, що всередині, те, що турбує, те, що нас зазвичай торкає десь так глибоко, і ми боїмося про це сказати. Але один на один, сам на сам, клієнти зазвичай починають потихеньку відкриватись. А якщо я з ними в контакті вже понад 15-20 років є, живемо сім'ями, живемо разом, чуємо один одного. І це не тільки порядок деколи на голові, а деколи порядок і в голові. Тобто ви ми, психолог сьогодні працюєте. Нам доводиться просто-напросто відкриватися крок за кроком, один одному. І це спонукало говорити, почати говорити. Почати говорити про те, що турбує, а воно не може не хвилювати. Не може не хвилювати, коли ти підходиш зранку і якось себе невпевнено відчуваєш. Я то можу зробити зачіску, але жінки приходять і розказують про все. Ну, знаєте, цей жарт. Якщо собі не подобається, як я комусь це запропоную? І так далі. І ми пробуємо якось ще повертатися і шукати, що нам дає наш вік, крім зморшок. А тут повертаєшся і наповненість і мудрість. І вкладаєш це в дітей. І розумієш, що спасають багатьох внуки. Тому що ці посмішки нічим не можна замінити. І ти розумієш, що не даремно проживаєш життя. І тому, ну, тому саме такого гатунку вірші я почала як писати. Як виникла ідея випустити в світ, надрукувати вашу збірку, збірку поезії. Дуже оригінально, назви немає, тільки одна Ольга на обкладинці і рік випуску. Дуже цікава книга і поезія. Збірка народилась за підтримки моїх любих дітей та моїх щирих друзів. І сердечко. Жодних ідей не виникало в мене випустити збірку. Це не моя була ідея, це не бої. Це крок за кроком. Мене штовхали, просто штовхали в спину і підтримували. Саме основне, це мене підтримували мої друзі, моє оточення, мої клієнти, мої діти. Абсолютно всі говорили спершу, коли вітчі було ще 50, мене брали за руку і вже вели в типографію. І говорили, що це не має ніде зникнути, що це ось тут на бумазі воно лишиться. А так, в Фейсбуці воно може десь зникнути, десь пропасти, і я не маю права це просто так занедбати. І я впиралася на правду дуже, дуже сильно, тому що я можу писати, я можу проснутися, написати, виговоритися, коли мені десь щось, як казали, нахлинуло. І просто відпустивши якусь маленьку проблему, чи нагадавши тим, кому я хотіла, до кого хотіла достукатися, що зверніть увагу на це, ой, і все. І я відпускала це питання. А тут всі клієнти почали дуже наполегливо організовували вечори. Люда Самольянова з Катюшою, вони взяли в Девіну перший вечір. Хоча перед це була презентація. Так, вони перший вечір, перші кошти зібрали. І нікого не доводилося просити. Оце було дивно, тому що прийшов Володя Вдовенко, він просто з конвертом сказав: "Ось, я тобі обіцяв, він мені писав, що давай вже будемо публікуватися". Я, направду, це для мене, ну, адський труд. Це і дорогий труд, і адський труд. Це просто неймовірний труд. Ви собі не уявляєте, скільки це недоспаних ночей, і це організованість з якогось боку. Да? Це треба було витягти всі вірші з Фейсбуку. Ну, я так халтурила. І там я просила в тих, в кого більше терпіння. Я попросила... Перечитайте, редагуйте. Так, ну, редагує мене Наталка завжди. Вона перша читає всі мої вірші. Вона говорить, почують мене чи ні, чи легко написаний вірш, чи варто його якісь фрази змінити, тому що я не зрозуміла. І буду для всіх. А далі вже... Я попросила Марусю, яка сиділа і дуже трепетно листала Фейсбук, який за пару років накопичив оці всі вірші. Маруся – це хто? Маруся – це моя дівчинка-клієнтка, яка педагог по фаху. І я вирішила, що вона молоденька і нерви крепші. І Маруся от зробила ще один крок.
І так всі крок за кроком. Та ціла команда, це яка біля вас. Це не жах, це ж навпаки дуже круто, що у вас є така команда, люди, яким ви можете довірити своє, ну, саме дорогоцінне, вашу поезію, ну, як творчої особистості. Так, це як відкрити душу, і вони заглядають туди, кажуть, ой, тут неправильно душа написала. Ну, тобто, редагують, вичитують, дивляться. Це ціла команда, робота цілої команди. Редагує тільки Наталка. І вичитує тільки вона. Далі після неї вже робити нема що нікому. В сенсі тому, що зауважень я не чула навіть від самих злосних критиків, філологів. В принципі, в мене є вони на підписниках. І я навіть просила, якщо будете бачити помилки, будь ласка, скажіть. Вони кажуть, ідеально. Все. Тобто далі зауважень не було. Експертна оцінка. Так. Хто ж затвердив таку титул? Обкладинку. Да. Старший син. Старший син сказав, коли я сказала, я не хочу, щоб я там була на обкладинці. В мене немає такої потреби. Але Ілля сказав, мам, ти знаєш, коли мене питають, яка в тебе мама, я показую цю фотографію. Мам, будь ласка, здайся і зроби так, як прошу я. Я здалася. Ну, це була його саме прохання, ідея і так далі. Тут такий французький шарм. Ви любите так, Париж і Францію? Я люблю. Я там була понад 14 разів. Це було все зв'язано з моїм навчанням в перукарській справі. Там, де я і вивчала психоморфологію, те, що стосується від рис обличчя до... я копала глибше до душі людини. Вони давали торкатись до їхніх душ, і тому я писала. І тому така обкладинка. Дуже гарна, дуже стильна. І взагалі, якщо тримаєш в руках вашу збірку поезії, вона дуже м'яка на дотик. І, напевно, ці вірші, які ваша поезія, яка тут надрукована, вона м'яко заходить в кожне серце. І тому рекомендую всім читати. І я думаю, що вона настільки розповсюдиться не тільки серед лучан, а взагалі всіх поціновувачів української сучасної поезії. Я хочу вас розпитати за презентацію. Хто був ініціатором і ідейником самої презентації? Ініціатором була Тетяна Кушинська. Вона відразу, коли ми провели вечір і зібрали перші кошти в Дивіно, вона відразу сказала, наступний раз ми проведемо презентацію твоєї книги у нас в готелі «Україна» в ресторації. Було, напевно, півроку ще недоспаних ночей і прожита кожна сторінка, тому що мені здавалося, спочатку мені так хотілося, щоб хтось це зробив за мене. І я пробувала, щоб цим займалися і в типографії, і так далі, але корекцію кожної сторінки довелося робити самі. І кожна фотографія, кожен малюнок в книзі прожитий і складений. Я зрозуміла в якийсь момент, що я мушу здатися і зробити це сама. Дайте, дядько, я сама. Ну, ти кажеш, найкраще, щоб зробити це, треба все зробити самі. Це треба було прожити, і я це зробила. І коли вже практично залишався там тиждень-два до випуску, ми з Танюшою узгодили дату на Андрія. І провели презентацію. Ви знаєте, як вони всі поступили? Прийшов фотограф, який відгукнувся абсолютно в Фейсбуці, котрого я не знала, Віталік. Він просто пофотографував. Прийшов Максим, який провів цей вечір, і всі взяли лише в подарунок книгу. Ніхто не взяв ні копійки за це, що вони зробили, і що провели цей вечір разом зі мною, підтримали. Тетяна накрила столи, Ілля приготував солодкий, він у мене ще кухар. Ілля – це ваш син? Так, старший. Менший діджей Артем, він підібрав музику і супровід до віршів. Кожен прийшов і почав з обіймів. Це була така підтримка, і, напевно, якщо б я могла би хвилюватися на початку, я потім подивилася, і всі свої.
Всі свої, ну, понад 70 чоловік прийшло і відгукнулися вони всі просто на пост в Фейсбуці. Я, ну, чомусь рахую, що саме для прочитання віршів не можна заставити когось прийти, ну, запрошенням і поставивши в якесь таке незручне положення. Я подумала, що, ну, хай прийдуть ті, хто хочуть це чути. І в кінці вечора мені сказали, що після третього вірша було складно чути твій біль. І я зразу відповіла, ви чули свій біль. Кожного серця відгукувалось на якісь з віршів. Кожному була близька якась схожість ситуації. Тому що направду списано. Мені роблять зауваження, деколи там в Фейсбуці там, чи вчать мене жити під якимись віршами сторонні люди. Ой, кидай там його там, чи ще щось. Ну, щоб ви зрозуміли, я один раз не витримала і написала, та це ж поезія. Ну, попробуйте Єсеніну відписати в нього під віршами. Ну для чого? Навіщо? Тому що, в принципі, я пишу не тільки своє, не тільки свій біль. В житті я дуже усміхнена, я дуже легко справляюся з проблемами, я так рахую, принаймні. І тому багато з моїх друзів, коли почитали перші вірші, це були перші відгуки, мені писали в особисті, ой, що трапилось. Була така тривога, всі, хто мене знає, та нічого не трапилось, дайте я десь скажу те, що наболіло. Як і про дитину-інваліда, це роками виношений вірш. Є такі, що роками виношені вірші, тому що не завжди можеш так відкрито говорити. А в віршах я змогла. І щоб там десь не рвануло всередині, я це пишу, швиденько пишу і живу далі. А ви можете прочитати для нас, для глядачів 12 каналу, як кажуть, вживу в студії одну з своїх поезій? Так, звичайно. Да. Я, знаєте, в мене є єдине, що я деякі вірші читаю, знаходжу у Фейсбуці, рік тому написаний, я так дивуюся, це я писала? До кінця, що ж вона там хотіла сказати? Я багато вечів пишу, направду, просто зранку проснувшись, як я завжди жартую, нахлинуло, швиденько виписала і спокійно далі живу. І тому вірші свої я не завжди навіть можу вивчити на пам'ять. І мені шкода, я це списую на ковід. Але просто у вас їх дуже багато, це не обов'язково. Їх понад, напевно, 500. Тому, але є доволі, ну, мені хотілося б читати. Так мені здається, що коли читатимеш не підглядаючи, а проживатимеш його. Чуть-чуть мені цього не вистачає. Але це попереду. Так. Я прочитаю той вірш, який я написала вже маючи дорослих вірш, синів. Але мене розхвилювала одна історія, потім інша, яку я спостерігала в відносинах тата й сина, скоріше всього. І це просто вірш, в якому я пробувала нагадати. Завтра вони не дадуть нам їх обійняти, вони подорослішають. І ми можемо втратити якийсь момент, коли нам не вистачило дати їм тепла. І тому я написала цей вірш. Колись ти, сину, підростеш, і я нести тебе не зможу. Не підійму, коли впадеш, і зайвий раз не потревожу. Колись востаннє ти прийдеш вночі, коли бабай злякає. Спокійно на руках заснеш, відчувши, як твій страх минає. Колись востаннє ти гукнеш, щоб на коліна я дмухнула. Коли їх впавши розіб'єш, заплачеш так, щоб пригорнула. Востаннє в спальню зазирнеш, попросиш казку розказати. Ведмедя в ліжко принесеш, дозволиш міцно обійняти. Занадто швидко ти ростеш. І я не все, на жаль, встигаю. Буваю зайнята без меж, та й неуважною буваю. І часом сержуся, киплю, тобі уваги не вділяю. Але понад усе люблю, хоча й сказати забуваю. Це ж не повториться для нас, і щось назавжди вже минає. На жаль, не повернути час. На жаль, усе життя зникає. Колись востаннє я візьму і розділю твою тривогу. Так ніжно біль твій загорну, за тебе помолившись Богу. Ви мене довели до сліз.
Насправді, бо, знаєте, в кожному рядочку от є ота істина, бо я так само переживала такі моменти, в мене так само син вже дорослий, і коли при своїй зайнятості, ну, десь чогось не додаєш. І тому, коли от мої подруги, і от дзвонить телефон, ой, малий дзвонить там, чи доця дзвонить, вірю, візьми трубку і поговори з дитиною. І за того, що цей момент, потім він тобі не захоче передзвонити. То тому, ну, я думаю, що цей вірш торкне кожного. І такі звичайні, здається, життєві ситуації, але вони настільки душевно передані, що писати треба. Треба продовжувати ще більше писати. І мені здається, що ваша аудиторія, от жіноча, яка, і не тільки жіноча, які от потребують саме таких віршів, коли стають такі моменти, де треба задуматися, а в нас ще зараз є багато над чим подумати, то краще прочитати гарний вірш, чим перегорнути сторінку там в соцмереж і блудити, і шукати, невідомо, що там знаходити. А тут це істинно і правда. Вже почула від вас, що ваші вірші, вони як пісні. І вони, мені здається, що і знайдуть свій відгук, і своє таке ширше бачення ще і у піснях. Тому що таку поезію хочеться, ну, щоб чули не тільки, от як слово живе, та? А щоб вона звучала ще в музиці. Чи не виникало, да? Чи не виникало у вас такої взагалі думки записати аудіо збірник вашої поезії, отак як ми вже дивились сьогодні, щоб це була така як підбірка, зараз дуже ж популярно в соцмережах, і це допомагає популяризувати саме, ну, вашу поезію і вас як поетку. Менший син має свою студію, він мене не один раз запрошував, але ще десь не вистачає часу, а можливо знову не вистачає того моменту, коли затиснуть і підштовхнуть. Так, як в якісь моменти я навіть хотіла вже при публікації збірки здатися, але ви не уявляєте, як було соромно перед тими, хто вклав не тільки свою підтримку в словах, а й фінансово, і мені все, мене не було, як дати задню. І, ну, я думаю, що і прийде момент, коли я зроблю це. І так, я мрію написати щось, щоб звучало і лягло на музику. Є в мене така і потреба, і це не звучить музика десь в голові, але я це спробую. Можливо, в когось воно зазвучить і ляжуть ці, і щось з того вийде. Але ви кажете, що моя поезія близька більше жінкам. Мене дивують чоловіки, які її читають. Я завжди з таким якимось трепетом чую відгук від чоловіків. Був смішний момент, коли мій менший син підійшов, мене обійняв на презентації і тихенько прошепотів: ти бачиш цього мужчину, який сидить попереду і весь вечір плаче? Я говорю: ти його знаєш? Я говорю: ні. А він каже: уявляєш, як він живе в готелі, просто на вечерю спустився і проплакав весь вечір, навіть кусок хліба в рот не поліз. Я направду кажу, що дуже часто чоловіки відгукуються, читають вірші, відгукуються. І молоде покоління теж є відгук не тільки від дівчат, а є все-таки і від хлопців. І, наприклад, Володя Вдовенко, він дуже любить вірш «Щось надзвичайне, чоловічі сльози». В них немає, в них стільки правди, в них нема брехні. І коли чоловіка торкаєшся, це, напевно, ще, ну, я завжди рахувала, що плакати може тільки сміливий чоловік. Тому що ті, хто бояться осуду, вони ховаються. А сміливі можуть показати свої емоції, можуть показати правду і можуть показати свої почуття. Тому все-таки в мене є якийсь такий момент, в який я, коли чую чоловічий відгук, мені ще більше хочеться зачепити їх, написати для них. Ну, у вас, напевно, дуже велика така сильна чоловіча підтримка, я вже так почула, від двох синів. І оточення чоловіки, ну, біля сильних жінок, які приходять до вас, завжди є чоловіки, за якими вони, за надійною спиною. Ну, в більшості випадків так в житті відбувається. Чим ви, де ви берете силу, от по житті бути, як ви кажете, оптимісткою і, ну,
ще плюс себе реалізовувати як творчу особистість? Чим ви надихаєтесь? От просто давайте з вами поговоримо просто як про вас, як про жінку. Ольга, пані, от чим ви надихаєтеся? От як ви допомагаєте собі це оптимістичне зерно нести в житті? В якийсь момент самі сильні вчителі – це діти. Вони, два сина. Не доводилося ніколи опускати руки, тому що, знаю, весь час потрібна була їм підтримка, коли вони були ще маленькими. І я вчилася і коротко говорити, вони ж не чують після третьої фрази. Тому і більшість віршів моїх доволі стислі. Мені треба було дуже швидко, щоб мене почули, бо потім вже йшло якесь розбалансування уваги і вже... Зараз у нас такий світ, ок-док-хокш. Так, і далі питання виникали, чому? Тому що їх потрібно було виховувати. Страх допустити якісь помилки, страх і відповідальність за те, щоб вони виросли в першу чергу людьми. Мого Ілюхи навіть татуювання перше, яке він зробив, не забувай, що ти людина. Таке собі нагадування. І він, направду, я, напевно, з дитинства була дуже відповідальною, категорично відносилася, боялася допустити якихось похиб. Це максималізм, такий дитячий максималізм, в якому... який перейшов і в дорослу фазу, коли я все-таки почала піднімати купу психології, шукати відповіді на питання, розвиватися. Но, кажу, стимулом це були в першу чергу хлопці. Тому що хотілося все-таки, щоб потім повернутися на них, от як я в тому вірші кажу, повертаєшся діти і розуміти, що за них не соромно. Мені не соромно за моїх дітей, я їх приймаю такими, як вони є. Вони кумедні, з гумором, але в них така підтримка. Вони серед ночі телефонують і говорять про те, що, напевно, забули тобі сьогодні сказати, що любимо. Ілля ніколи не покладе трубки, не сказавши, як тебе любить. І саме головне, коли він мені сказав, мам, я не боюся любити, ти навчила мене любити. Артем, він теж... Він дуже схожий на мене по складу характера. Ми дуже рідко з ним говоримо. Я почала говорити в віршах, але Артем завжди проблеми старається вирішувати сам. Самостійний, дуже з таким стержнем. В них обох є стержень, тільки вони по-різному це проявляють. Артем рідко звертається, але... Я завжди відчуваю те, що мені комфортно з моїми дітьми. Ми можемо дуже багато часу проводити разом. Ми багато подорожуємо. Я задаю тільки питання, коли знаходжу вільний час і мушу якось компенсувати те, що ми всі дуже багато працюємо, мало бачимось і так далі. Діти, ми куди? Ми в Голландію. Діти надихають, і я так розумію, подорожі ще надихають. Подорожі, ми дуже багато подорожуємо. Часто проводимо час, якщо маємо вільний разом, але дуже багато подорожуємо. І я особисто спасаюсь в подорожах, тому що коли навіть мене перегрожає якась інформація, тому що дуже багато розповідей. Я колись обіцяла своїм клієнтам, що я напишу книжку, яку назву «За 3 хвилини до смерті». Це тому, що там я можу освітлити дуже багато кумедних історій, які зв'язані з нашим містом, з нашими і інтимними подробицями нашого міста. Я знаю, ви не корінна лучанка, ви самі родом з Нововолинська чи з Володимира? З Нововолинська. Тобто, але ви себе врахуєте лучанку. Скільки років ви живете у Луцьку? Я живу у Луцьку понад 30 років. І тому, напевно, я рахую собі, а коли народжуєш тут дітей, то вже якось я рахую, ці два корня далися в знаки. Тобто вся атмосфера нашого міста, люди, так. У нас невелике місто і один про одного багато всі чого знають. І там тому... за кулісами я чую дуже немало. Особливо, коли до вас приходять ваші клієнти і в розслабленому вигляді, можна сказати, можна про все, що завгодно поговорити. Так, вони... там вже масаж голови, там вже розслабились, там вже пішли дуже...
цікаві подробиці. І я, направду, коли з цих історій щось сплітається, я були навіть, вибачте мене, моменти, коли я повертаюся в своєму салоні. 4 клієнтки, і я знаю, що кожна з них мала відносини з одним тим самим мужчином. І тільки я це знаю. І я стою, усміхаюся, мені вже весело, тому що, направду, книжка була б цікавою, якби я її написала. Але мене знайдуть, і тому за 3 хвилини до смерті. Оригінально. Ольга, на такій оптимістичній ноті я хочу подякувати сьогодні вам за нашу розмову. Було дуже цікаво, дуже душевно. Хай всі ваші плани, мрії збуваються. Ще вам багато-багато років творити і робити красу для жінок. А своє життя наповнювати тими щасливими моментами подорожі, такого щастя, материнства, і, звичайно, не забувати за себе, щоб ви були реалізована, як вам хочеться, не тільки в творчості, не тільки в роботі, а просто от таку 100% щасливою жінкою. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую вам. Всім глядачам 12-го каналу рекомендую і шукайте Ольгу у соцмережах, Ольга Бучук, читайте поезію, дзвоніть, пишіть і беріть книги. Це вже, Оля, я на правах реклами, так. Тому що це варто уваги, і приходять такі моменти, коли дійсно хочеться навіть самі для себе розкрити свою душу. От щоб її розкрити і зрозуміти до кінця, треба розкрити вашу книгу. Наразі, да. Так що я дуже дякую сьогодні усім за ефір. У нас в гостях була поетеса Ольга Бучук, а з вами була ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічі на 12-му каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».